то був один із тих похмурих, але чудовий ранок над багатоповерховими дворами. Шикувались хмари, я намагався врахувати кількість їх ланок, кількість їх ланок, кількість їх ланок. Мала світанок, луна в пік недачі. Я сьогодні не працюю, пацани на дачі. Да, на папір лягають кльово, слово за словом, не зважаючи на настрій, час, аспекти мови. Мов річки течія, за реченням речення, я ненадовго перейшов на самозабезпечення. Гейта на дах, ловити птахів, дивитись воду. Сьогодні час забути про застуди і негоди, про перешкоди, кожуха, знімай свої заброди. Дива погоди обійти, ми маємо нову нагоду. Маємо нову нагоду, ми маємо нову нагоду. Чуєш, нову нагоду. Саме тому, що зустрічаємо зорю, саме тому, що знову і знов я на стіні малюю, саме тому, чому я не знаю сам. Я зарано все, я зарано все і все віддам. Вже ворожили на вдачу, вже їздили на дачу. У нас є безперечно всі шанси побути.